2020 рік нових викликів, проте він відкрив для Полтави нові туристичні можливості, адже люди почали звертати більше уваги на внутрішні принади, а не їхати за кордон. Полтава розташована в серці України, має надшвидке транспортне сполучення зі столицею України та Харковом. Полтаву також вважають одним із найзеленіших та екологічно чистих міст. У Полтаві діє ціла інфраструктура комунальних музеїв, готелів та ресторанних закладів, які можуть та хочуть приймати туристів. Тож цього дня отримали відзнаки суб'єкти господарювання туристичної галузі, які стали лідерами зі сплати до міського бюджету туристичного збору. За 8 місяців 2020 року музеї міста відвідали майже 30 тисяч осіб. 1740 екскурсій провели в комунальних музеях міста. 47 платників сплатили туристичний збір. Таким чином міська скарбничка поповнилася на 638 тисяч 536 гривень. У порівнянні з минулим роком цей показник складає понад 103 тисячі. Ми бачимо суттєві зміни, зменшення і ще раз наголошую, що вони об'єктивні. Великі сподівання на те, що трошечки поліпшиться ситуація в цьому вересні 2020-му. У рамках відзначення Дня туризму в галереї мистецтв також відзначили переможців фотоконкурсу «Дістань спортивне фото з полиці», який проходив у Полтаві з нагоди Дня фізичної культури та спорту. Карантин – це не тільки перепона, але й поштовх для розвитку туризму в країні. Адже на повну потужність цьогоріч запрацював внутрішній туризм. Нам важливо зараз зробити все для того, щоб в цей час використати як час для покращення туристичної галузі, це ремонти в музеях, це поновлення експонатів, це нові виставки, нові формати виставок, створення туристичного продукту, який би давав можливість би не тільки поїздити туристам для відпочинку, але там з медичними цілями або гастротуризм, або туризм вихідного дня. Тож, незважаючи на досягнення, не варто зупинятися, а розвиватися та ставати кращими. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Центральний».